Ось так от 3 роки ми дочекалися такого покращення. Що буде далі? Очевидно, що ще 2 роки чекати, ну ми можемо просто не витримати. Розумію, що дуже тяжко говорити зараз про імпічмент президента. Всі пам'ятаємо перед виборами, так? Кожна політична сила опозиції не виходила. Говорила першим номером, всі пам'ятають, так? Що було? Імпічмент президента. Вже тоді було зрозуміло, що це тяжко. Але іншого виходу немає. Можливо, не імпічмент, можливо, все всенародне, всеукраїнський референдум дасть відповідь на питання, чи потрібен нам такий президент. Вже на сьогодні є дані Центру Разумкова, які свідчать, що більше 50% незадоволені діяльністю президента. Більше 65% не довіряють президенту і владі. Треба спиратися на думку, мабуть, українців, і опозиція повинна робити висновки. Що зараз всі сили треба кинути на те, щоб зупинити цей режим. Тому що ще 2 роки, і ми просто будемо жити як в Зімбабве, чи в Сомалі. Коли голос простого українця не буде нічого варти. Сумно і тяжко.